Привіт, дорогі друзі, ми продовжуємо наші щоденні новини неділі Урбан від каналу Чеплінський Влог про архітектуру, урбаністику і звикле міське життя і сталий міський розвиток. Поїхали. Минулого тижня взяв участь у паралельній сесії від фонду відродження, міжнародного фонду відродження, які одночасно відбувалися конференції в центрі Шептицького у Львові і в Києві. Міжнародний фонд відродження зробив цікавий прямий стрім з лідерами думок в різних царинах. Все стосується, очевидно, відбудови України. І скоро в нас відбудеться, не в нас, а в Берліні, в жовтні, відбудеться конференція вже друга після швейцарської, після Лугано, присвячена темі відбудови України і формуванню ідей навколо так званого плану Маршала, так, для відбудови України. І, відповідно, зараз одне з ключових питань, які органи будуть відповідати за цю всю штуку і як буде взагалі це все відбуватися. І, як на мене, основне, ми присвятимо, коли вийдуть на каналі Міжнародного фонду відродження всі ці відео комплектовані, ми зможемо нарізати якісь фрагменти, поговорити з вами, проаналізувати, що відбувається. Але якщо так коротко підсумувати, то насправді виглядає так, що всі, хто знизу говорить про те, що треба створювати гнучку систему, розвивати дух підприємництва, вливати гроші в громади і в міста. А на сесії ДПУ присутній Мінфін говорить про те, що треба при уряді зробити єдиний орган, який буде розподіляти кошти. Відповідно, це знову йде мова про централізацію. Ось мою думку про централізацію ви прекрасно знаєте. Держава не є хорошим менеджером в будь-якому випадку, не може обійняти все, що тільки необхідно, і тому треба максимально стимулювати місцеві громади. Але про це поговоримо пізніше. Останній тиждень ми постійно налякані темою того, що Путін провів псевдореферендуми на окупованих територіях під штиком чи під дулом автомата. Очевидно, ми не сумніваємося, що буде поза 90% ніби за намальовано за вступ цих областей в Росію. Робиться це зрозуміло для чого. Путін таким чином хоче далі шантажувати світ і Україну про те, що, ну бачите, це типу волевиявлення людей, ми їх звільнили. І вони від того щасливі, тому давайте припиняти вогонь, або я, якщо підете на ці території, почнете їх обстрілювати, ми будемо вважати, що це є атака проти Російської Федерації, і згідно нашої військової доктрини, ми маємо право застосувати ядерну зброю. Навіть якщо тактична ядерна зброя, все рівно це жахливо і це страшно, і весь світ зараз на вухах думає, що робити з цим параноїдальним психопатом. На Хмарочосі вийшла стаття «Симулякр ядерного вибуху, який дозволяє оцінити масштаб руйнувань в обраному місті». Симулятор NukeMap дозволяє змоделювати застосування ядерної зброї у вашому місті та оцінити масштаб руйнувань. Сервіс розробив Алекс Валерштейн з Американського інституту фізики, повідомляє про процес спека. NukeMap працює таким чином. Передусім обираєте місце вибуху ядерної бомби або ввівши назву населеного пункту або перемістивши маркер на карті. Далі обираєте тип боєприпасу. Наприклад, на озброєнні в Росії є боєголовки Тополь-М з потужністю заряду 800 кілотонн. Тип вибуху краще брати повітряний, адже наземний передбачає розміщення бомби на землі. Симулятор покаже радіус вогняної кулі, вибухової хвилі, радіаційного та теплового випромінення радіоактивних опадів, а також наводить орієнтовну кількість людських жертв. Якщо певні показники недоступні, симулятор підказує, як краще налаштувати параметри, наприклад, змінити висоту розриву боєприпасу. Ну, класна така аплікуха, і думаю, що вам буде корисна, якщо ви переживаєте за це, тому що я все-таки вірю, що є Бог на світі і не буде допущено ядерної війни. Але тим не менше, хочу нагадати вам, що ми будемо мати справу, якщо вибухне ядерний заряд, з вибуховою хвилею, з помірним ураженням від тої вибухової хвилі, з радіаційним випромінюванням, з тепловим випромінюванням і з зоною слабкого ураження вибуховою хвилею. Тут по-різному це все описано, які впливи, як мінімум, варто про це почитати, щоб просто розуміти, чим шантажує нас супостат. Тим часом в Києві повернули 17 заповідних ділянок на Жуковому острові. Верховний суд поставив крапку у справі про повернення громаді Києва заповідних ділянок площею понад 3 гектари на Жуковому острові.
значить, вища судова інстанція залишила без змін постанову Київського апеляційного суду. Останній в травні 2021 року ухвалив рішення забрати 17 ділянок природно-заповідного фонду на острові забудовника, який протиправно їх привласнив, і передати місту. Ура! Ну, виглядає так, що крім того, що є Бог на світі, є ще і якісь деколи притомні суди. Нам довели ліміти до міських теплокомуненерго на 10%. Ми повинні спожити газу менше, ніж за минулий опалювальний сезон. Скажу, що для нас це невелика проблема для міста Житомира. Ми готувалися до цього. І якщо взяти 15-й рік, сезон опалювального 15-го року, Житомирське теплокомуненерго споживало тоді 93 мільйони кубів газу за опалювальний сезон. Вже в минулому році, за останній опалювальний сезон, хоча він був трошки довший, ми спалили 57 мільйонів кубів газу. А на цей опалювальний сезон ми плануємо ще скоротити приблизно на 10 мільйонів кубів газу. І це не за рахунок пониження температури в квартирах. Ми будемо давати нормальну температуру згідно всіх норм. А за рахунок того, що в нас в цьому опалювальному сезоні додатково буде запущена ще одна котельня. Ми розраховуємо в листопаді запустити на деревині на 6 МВт, в січні 6-6 МВт, це 12 МВт. Три станції, фактично трошки менших котельні, це приблизно сумарно 4-4,5 МВт. І це дасть нам можливість зекономити більше, там, приблизно 10 мільйонів кубів газу за опалювальний сезон. І зекономити, в тому числі, і бюджетні кошти на опалені садочків. Сергій Сухомлин, міський голова Житомира, розповів Суспільному про те, як готується місто до опалювального сезону. На території підприємства «Житомиртеплокомуненерго» завершують монтаж нової котельні, яка працюватиме на трісці. Будують котельню працівники приватної компанії. Вся відпущена теплова енергія буде відпускатись в «Житомиртеплокомуненерго» за тарифом на 200 гривень дешевше або, якщо правильно сказати, мінус 10% від середньозваженого тарифу з газу в регіоні. Все одно це буде дешевше, ніж ціна газу, тому що ми розуміємо, що зараз ціна орієнтується на ціну в Європі, і ціна 1000 кубів зараз більше, ніж 3000 доларів. Ця деревина, вона не ліквідна, це не кругляк, це відходи, які ми споживаємо в твердопаливній котельні. Тобто треба тут чітко зрозуміти населенню, що ми не займаємося рубками. Прекрасна новина насправді про те, що міста України готуються до опалювального сезону. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль запевнив, що Україна на 80% вже готова і до опалювального сезону точно будуть всі готові. Звичайно, що наша інфраструктура інженерна не може бути вся готова до атак ракетних, але тим не менше про це влада думає, і за це треба, звичайно, її похвалити. Подивимося, як ми переживемо. Я переконаний, що все буде нормально. Між іншим, на тому ж самому самій конференції порушувалось питання готовності нашої інженерної інфраструктури і про те, що Україна буде дуже стрімкими кроками рухатися до енергозбереження, і насправді ідеальний вихід був би, звичайно, не централізувати систему енергетики, а насправді децентралізувати і запускати приватних операторів, приватних гравців на ринок для того, щоб диверсифікувати і створити завжди конкуренцію так, на цьому ринку. Тому, так як наші більшість міст є з центральним опаленням і за це відповідають міста, відповідно, міські голови зараз от ламають собі голову, як це все швидко зробити. Але насправді, я думаю, що після війни буде дуже цікавий процес реформації взагалі енергетичного ринку України, як це зрештою відбувалося з країнами, які вступали в Європейський Союз. Виконавчий комітет Володимирської міської ради поновив прийомку документів на конкурс кращої концепції капітального ремонту площі Героїв у місті Володимир. Про це пише видання «Бух». Останній термін подачі конкурсних проєктів до 17 години 20 жовтня, повідомляють у Фейсбуці міської ради. Мова йде про ось таку от площу, яка очевидно, що з такого польоту видно, що це просто море асфальту і такі крихітні крапочки на тих знімках – це люди. Відповідно, бажано, звичайно, і з неї перетворити і перетворити на класний громадський центральний простір. Тому, друзі мої, архітектори, якщо у вас зараз сутужно з роботою і хочеться зробити щось корисне для країни, я думаю, що це ідеальна і абсолютно ідеальна нагода. Ось, за посиланням буде всі документи є про завдання і про конкурс,
на сайті Володимирської міської ради. Ось. Тому кидаю в коментар так само вам цей лінк. Будь ласка, подавайтесь. Наприкінці випуску хочу, ми завжди дивимося, як круто в іншому цивілізованому світу все відбувається. Насправді новина, яку мені прислали на телеграм-канал, телеграм-чат новини для Daily Urban. Ще раз вам дякую, майже 1000 людей вже там присутні і скидають новини. Новини від Хмарочосу про те, що у Сінгапурі побудували 51-поверховий комплекс з садами та парком на даху. Спроектувала це датська компанія BIG, про яку я часто згадую, Bjarke Ingels Group. Значить, в ньому всередині є ресторани, офісні приміщення, також квартири з обслуговуванням, спортивні майданчики, басейн, торговий центр і низка садів, які мають на меті принести природу у місто. У центрі будівлі 4-поверховий сад під відкритим небом. Ландшафтний дизайн має на меті повторити природу, природну ієрархію рослин і тропічних дощових лісів. Крім того, на даху вирощують понад 150 видів фруктів, овочів, трав і квітів. Ну, я завжди вам розказую, що, звичайно, мене таке складається враження, що датські, голландські архітектори, які дуже пильнують, скажімо, сталий розвиток, урбаністику, малоповерхову забудову, людський масштаб і інші мудрі слова, які з сучасного міського планування, тим не менше для Азії і для Штатів роблять високощільну архітектуру, ну, щоправда, багатофункційну, як бачимо, дуже дорогу і таку, яку насправді не, в Нідерландах не будують з таким розмахом. Ось, але там відпрацьовують різні архітектурні експерименти, так? І насправді це, звичайно, ну, напевно, так логічно відбувається і закономірно. Ось, конструктивно і за задум, насправді, даю 100 балів, а насправді в Україні, чесно кажучи, я би не сильно би рекомендував, можливо, крім столиці, будувати такого роду височенні об'єкти, тому що обслуговувати їх дуже складно, буде зростати ціна обслуговування для власників квартир. Ще будемо бачити, як скільки коштує обслуговування тих тропічних садів, обслуговування фасаду, миття фасаду, теплотехніка і так далі, і так далі. Тому нехай воно залишається чудом, чудесним там в Азії. А остання новина. Хочу вам порекомендувати відео про Норвегію від Влада Хільченка з Харкова, який насправді мало того, що перейшов на українську мову після початку воєнних дій, хочу похвалити його за просто зразкову українську мову і дуже, дуже сильно, класно написані, записані тексти, і дуже складні речення, і дуже багато, як на мене, мова, тому браво. І взагалі контент дуже крутий. Тому рекомендую вам подивитися відео, яке сам Влад назвав «Соціально-урбаністичне дослідження Норвегії за межами стандартних травобложних рамок». Відео, звичайно, як просто виглядає, як і дослідження, і трошки краще, і цікавіше для мене, ніж просто тревел-блог. Так? Тобто тут просто про міста, про людей, про роботу, про можливості і про позитивні і негативні, скажімо, аспекти, тому що я завжди говорю, ідеальних міст чи ідеальних країн практично не існує. Всі скрізь є завжди якісь свої перегини або якісь місцеві проблеми. Ще один, буквально на фініш, хочу сказати вам, друзі, що пані Ірина Ференчак образилася на мене за минулий блог, де я згадав про місто Самбір, і що так, у нас є багато міст, які треба брати участь, брати приклад з польських міст, бо я там новина була про Польщу, і сказала, то, що ви показали, це пательня, дивіться, який гарний і зелений Самбір. Так, я не сумніваюся, Самбір – прекрасне місто, закладене з класною структурою. Я мав на увазі, що стан історичного середовища і фасадів в нас, в всіх містечках, є не дуже. Ну і, звичайно, навіть забрукована фемкою алейка, яка на цьому зображенні, вона виглядає набагато дешевшою, ніж скільки вкладають в Польщі в благоустрій. Тому ми давайте не будемо сперечатися про те, хто краще чи гірше. Ми знаємо про проблеми наших міст, які треба покращити, що по чому повчитися в сусідній Польщі. Тому ще раз перепрошую, якщо я вас образив. Самбірчани, дорогі, приїду до вас і покажу красу вашого міста. Все. На сьогодні все. До наступних новин. Хай вони будуть тільки, що правильно, хороші. Па-па.